песики породи той терьєр були спеціально виведені для полювання на щурів. Незважаючи на своє призначення, вони на диво милі та доброзичливі. Ці тваринки дуже сильно прив'язуються до господаря і всіх членів родини, тому завжди намагаються їх захистити. Песики цієї породи грайливі, непосидючі, хоробрі й вірні. Той терьєри цінують свою незалежність і свободу. На прогулянках тому воліє гуляти без повідка. Варто відзначити, що ця порода вирізняється ще й розвинутим живим розумом.